Що залишилось от фактично після того, як тут хазяйнували росіяни? Мабуть, нічого не лишилося? Коли була прийнята дата і вирішено, що буде відбуватися евакуація їх на лівий берег, вони максимально збирали все, що могли зібрати. Що вони крали все, там машини. Виривали зі стін кабелі, комп'ютерні проводи, які вже давним-давно не працюють. Було дуже багато гуманітарки. Гуманітарка була з усього світу. Можливо, якщо завести там адміністрації, так, обласні, то до лікарень може не дійти. Як і військові, так і ФСБшники, вони дуже хотіли дізнатися, де знаходяться ці бази даних. Всім привіт! Ми продовжуємо наші такі бесіди про відновлення, і сьогодні ми будемо говорити з Іваном Буланкіном, завідувачем відділу електронної охорони здоров'я Херсонської області. Ми не можемо оминути тему медицини, особливо зараз, і про якісь речі ми не можемо говорити, а хотілося б дізнатися думку експерта, ну і взагалі поговорити, як у нас складаються, яка у нас ситуація в сфері охорони здоров'я в Херсонській області, після деокупації взагалі, що ми маємо, чи куди ми можемо рухатися, хто як допомагає, чи не допомагає, і взагалі, що можна робити, які у нас перспективи відновлення охорони здоров'я. І перш ніж перейдемо до таких складних питань, що нам робити, що ми маємо, скажи, будь ласка, що ж таке електронна охорона здоров'я? Охорона здоров'я зрозуміла. А що мається на увазі електронна охорона здоров'я? Електронна охорона здоров'я – це вже сукупність різних методів лікування, підходу до лікування, усучаснення медицини, тому що в нас дуже багато новітньої комп'ютерної техніки, яку не використовує лікарня, не використовує ті новітні методи діагностики, раннього виявлення захворюваності, без підключення і об'єднання все в електронну таку телемережу. Тобто інформація про пацієнта, особливо це зараз дуже важливо, тому що постійні обстріли Херсонщини. Якщо людина має свій тривожний рюкзачок, чемоданчик, це дуже добре. Але не завжди людина, крім своїх паспортних даних, там особливо важливих документів, перевозить з собою ще інформацію про себе, про свої патології, про лікування, які були виявлені. Медична картка, виявлені, так, так. А якщо сім'я складається з двох, трьох, чотирьох людей, то це вже буде чемоданчик тільки на медичну інформацію. І це там не буде такої важливої інформації, яка є стресовою. Тобто людина під час стресу елементарно може забути, яка в неї група крові, а це безпосередньо впливає на швидкість прийняття рішення лікарям, яку допомогу надавати саме потерпілому. Тому вкрай важливо, щоб електронна охорона здоров'я працювала, вся інформація про пацієнта, його життєвий анамнез, який він мав на протязі життя, це так як вакцинація, це ті патології, які в нього були на протязі життя набуті, такі, наприклад, як цукровий діабет чи проблеми з серцем, щоб це все фіксувалося, щоб можна було профільному лікарю відслідкувати динаміку проходження певних хвороб за якийсь період, щоб ця інформація нікуди не пропадала, і лікар, маючи або персональний комп'ютер, або мобільний телефон, міг завжди зайти до карточки пацієнта і побачити, яку профілактику йому потрібно, які консультації надавали в різних містах, селах, селищах, тому що зараз з такою динамікою, як подорожують України по
Ну, ВПО і всередині країни. І всередині країни, так. І коли люди залишаються інколи зовсім без нічого, то вони вкрай забувають про таку дуже важливу, яка може не зараз, але через деякий час дуже суттєво пошвидшить лікування, пошвидшить діагностику і роботу з пацієнтом іншому лікарю з іншого району, області чи навіть країни. Ці методи зараз всі доступні. Є як розділ до лікаря, який використовує інформацію про лікування, і є розділ для самого пацієнта, де вже є нотатки, ті, які ліки йому призначені, електронні рецепти, ті вакцинації, які в нього були, лікуючі лікарі, запис по телемедичній мережі на онлайн-консультацію з лікарем, адже з такою складною ситуацією дуже багато лікарів виїхали, бо ж ті ж самі пацієнти залишилися в тій скрутній ситуації, коли виїхати вони не можуть, але потребують консультацію лікаря, тому вони можуть вибрати, маючи в себе лише мобільний телефон. Так, звичайно, це потрібен смартфон, тож є проблема до більше пенсійного віку пацієнтів, які не можуть цим користуватися. Ну, люди вже почали якось до цього трішки... Ти маєш на увазі, як телемедицина? Що... Телемедицина. Угу. Трішки почали якось виходити з цієї ситуації, якщо у літньої людини немає там звичайно там простого смартфону, то вони підходять до ситуації наступним чином, що є у сусідки, є у якоїсь там вчителя в школі. Тобто люди почали об'єднуватися, і можна цю інформацію вже діставати. А головне, щоб люди знали, що ця інформація є і доступ до неї є. Ну, це нагадує, як в Естонії є внутрішній кабінет громадянина, туди я можу, ну, умовно, якби я там в Естонії жив, зайти в свій кабінет і побачити, ну, окрім там, як зараз в дії є інформація там про рухоме-нерухоме майно, але там є також і дуже багато інформації, от якраз там анамнез і там хто, які лікарі, там до кого і таке інше. Я так розумію, це, в принципі, вже є, але поки що тільки для лікарів, мабуть, на майбутнє. Вже є для пацієнтів. Вже є для пацієнтів. Безпосередньо був взятий це досвід країн Балтії, як і Естонії, і Литви, і Латвії. Я безпосередньо був представником робочої групи, які виїжджали на місце безпосередньо в ці країни, де ми були в ситуаційних медичних центрах, тобто це цілий центр, інша структура на базі медицини, але це інша структура, яка займається саме відцифровкою цих даних, передачею цих даних, і щоб ці дані були максимально корисні як для пацієнта, так і корисні до самого лікаря, тому що дуже багато інформації також інколи не є дуже корисна. Ну так, я вибачаюсь, прочитати, що пише лікар, майже неможливо, я не знаю, як лікарі можуть це читати. Ну, все це вимагає дуже багато інфраструктури, і внутрішньої інфраструктури, я не кажу там про спеціалістів, бо вони так само дуже важливі. Ну і знаючи, якщо ти їздив, то, мабуть, Херсонська область мала би бути одна з перших, хто це реалізує, може вона вже реалізує, але мене цікавить, після от окупації, так, Херсона і Херсонської області, майже 9 місяців були окуповані, що залишилось от фактично після того, як тут хазяйнували росіяни? Мабуть, нічого не лишилося? Ну, якщо брати мій відділ, то залишилось, тому що ми максимально хотіли все зберегти. Це було вкрай важко, тому що, ну, по-перше, збереження інформації, а в нас єдиний дата-центр, тобто побудована єдина система електронної охорони здоров'я Херсонської області. І чому приклад Балтійських країн ми взяли як єдину систему? Тобто
зараз в деяких регіонах дійшли до такого невеличкого колапсу, недорозуміння, як повинна працювати електронна охорона здоров'я. Тобто ми вже в 23-му році, ну не в 23-му, 20-х, 21-х роках мали під'єднаний заклад до мережі інтернету. У кожного лікаря був персональний комп'ютер. І запити, які надходили і надходять зараз, якщо немає єдиної системи, то вони дуже уповільнюють роботу. Адже надсилається запит, цей запит іде інше по структурі, тобто департамент надсилає на лікарню, лікарня збирає цю інформацію там по кількості хворих, там кількості захворівших за сьогодні, наприклад, на COVID. Ці амбулаторії збирають цю інформацію, групують, відправляють на лікарню. Лікарня зі своїх амбулаторій групує, підраховує кількість цих хворих. Це дуже важливо, дуже швидко приймати рішення, тому що якщо ми маємо 100 хворих, ми розуміємо, що на 100 хворих нам треба там на 80 з них мати там стільки-то кисню, стільки-то медикаментів для лікування. І ми бачимо динаміку, чи пішло в нас зростання кількості захворівших, чи пішла в нас епідемія, пандемія, там, чи якась інша динаміка, чи на збільшення, чи на меншення. І це вже адміністративні рішення, яке приймає керівництво. І вже самі лікарні відправляють на департамент. Департамент знову групує всю інформацію в єдину. Ми виходимо тоді на єдину цифру, що за таке-то число в Херсонській області було виявлення нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу, то там 180 чоловік. Коли є єдина система електронної охорони здоров'я, єдина, саме єдина, не розрізнена. Тобто можна бачити загальну картину по всій області? Керівник департаменту вибирає дату в себе на робочому місці, вибирає захворювання, яке його цікавить, то це чи коронавірусна хвороба, чи це цукровий діабет, чи це туберкульоз, там, чи інше. І він бачить одразу ж цю цифру. Тобто відповідає дуже великий шлях, який займає обробка інформації, вчасна обробка інформації, людський ресурс, коли все можна робити автоматично. Ну, як часто буває, спускаються зверху папірець і сьогодні до 12 дати інформацію. Так, так, так. І там всі такі, а зараз вже 11, ну добре. От. У нас була ціль повністю автоматизувати роботу, повністю облегшити роботу як для адміністрації, як для лікаря і в кінечному, як для пацієнта. От. Зараз ці лікарі працюють з Національною службою здоров'я України. Гроші отримують вони за пролікований випадок. Всі лікарі, які хочуть працювати з Національною службою здоров'я України, повинні мати свій електронний цифровий підпис. І ті документи, які функціонують в електронній системі здоров'я, вони підписуються і мають юридичну силу. Тобто є, якщо там людина запросить папірець там з печатками, з усім іншим, він буде мати таку ж саму юридичну силу, як і відписав лікарів у себе на рахунку електронним цифровим підписом. І я так розумію, що вся ця інформація, вона в одному місці там чи не в одному, ну сам факт, що десь воно зберігається. Ну так, воно все зберігалося в нас, і було прийнято рішення в перші дні окупації всю інформацію максимально зберегти. Тобто було вирішено, вирішувалися два питання. Тобто ми або зовсім знищуємо базу даних, щоб вона не дісталася ворогові, або ми спробуємо її зберегти і відправити в максимально якесь захищене місце, але зберегти, тому що нароблена за дуже там 5-7-10 років інформація, це великий шмат роботи як лікарів, так і
користі для самих пацієнтів. Ми вирішили спробувати та зберегти всю інформацію. Сам дата-центр, де оброблюється інформація, саме на СІІ, де зберігалася інформація, була розділена на певну кількість. Тільки декілька чоловік знали, яка послідовність вмикання цих носіїв. Тобто, якщо людина не знала правильного підключення, не знала там подальших дій, тобто чи звичайний пароль буде внесений, чи буде внесений пароль, який вже має в себе нести функцію пароль неправильний, знищити базу даних, тобто ситуації можуть бути різні. Якщо як і військові, так і ФСБшники, вони дуже хотіли дізнатися, де знаходяться ці бази даних, дістати до них доступ, бо це максимально спростило б їм би пошук громадян України і все інше. Вдалося нам десь ця операція, так ми можемо назвати по тому, як ми зберігали інформацію, десь на протязі місяця відбувалася. Тобто невеличкими групами ми переносили інформацію, розробили план, де вона постійно не зберігається. Куди вирішились міста, які не такі цікаві, тому що можна вибрати класне місце, там, де зберігати інформацію, але воно буде цікаве окупантам з іншої цілі. Бо там, наприклад, є там наркотики. Тобто у нас є такі склади, де класно було б заховати все інше, але хтось може полізти зовсім з другої цілі і не трапити, а там техніка зовсім інша. Це взагалі супер подвиг, що ви збереглися цю інформацію, і інформація найцінніша. Я ж так розумію, що окупанти, мабуть, подивлячись на те, от ми там з ДСНС спілкувалися, там з іншими представниками, що вони крали все, там машини, техніку, столи, там стільці. Я так розумію, що ви теж постраждали з цього, Постраждали. У нас навіть є один кумедний такий випадок, де знаходилась одне з місць, де знаходилось групування адміністрації уже окупанта. Коли була прийнята дата і вирішено, що буде відбуватися евакуація їх на лівий берег, вони максимально збирали все, що могли зібрати, виривали зі стін кабелі, виривали, ламали. Тобто дзеркало, яке було вмонтовано в стіну, його відковирювали, щоб забрати з собою. І коли вони вже в'їхали, позабирали максимально все, що там могли, там розетки, лампи, комп'ютерні проводи, які вже давним-давно не працюють, те, що їм треба, були навіть невідомо. Але залишили ікони, з якими вони прийшли працювати на ці посади. Тобто таке от цікаво, у людей зовсім є інші цінності. Ага, публічно. Добре, це про минуле вже. Давай поговоримо з тобою про майбутнє. Проте це дуже добре, я знаю, що багато організацій міжнародних зараз допомагають відновити в коротші, найкоротші терміни, відродити якось в тих, знову ж таки, тих умовах, які є, коли постійно обстрілюються, можуть бути прильоти будь-куди. Тим не менш, є велика допомога відновити охорону здоров'я в Херсонській області. Дуже багато лікарі роблять, дуже багато весь персонал робить. Скажи, яким чином зараз вже допомагають, хто допомагає і чого не вистачає, якщо говорити в контексті
допомоги міжнародних організацій, волонтерів. От давай ми так поговоримо окремо про волонтерів громадських організацій, поговоримо про владу, куди ж без неї, про, можливо, бізнес. От знаєш, що багато допомагає міжнародних організацій, волонтерів. Постійно щось привозять в різні лікарні, не тільки в Херсонській. Так коротко, може, розкажеш, як вони допомагають, чого ще не вистачає, чого вони не можуть забезпечити. Дуже велика була допомога від волонтерських організацій, міжнародних організацій, організацій саме волонтерських України. А у нас вже така велика практика з 2014 року, коли прості громадяни об'єднуються, вже є свої напрацювання в цьому сегменті. Які були проблеми з перших днів? Було дуже багато гуманітарки. Це добре, але гуманітарку треба десь зберігати. Гуманітарка була з усього світу. Гуманітарка були рецепти та як застосовувати препарати, не переведені на українську мову. Тобто приїхала фура з Індії, приїхала фура з Ізраїлю. Не було фармацевтів, які могли займатися тим же самим перекладом. Тобто виходили на діючу речовину, і вже якось лікарі там, а це вже на свій страх і риск. Також зберігання цих медпрепаратів. Кожен препарат потребує або якогось температурного режиму збереження, будь-то стала там кімнатна температура, або такі, як, наприклад, вакцини, вони повинні там при майже нульових температурах. А так як було все розграблено, те, що було не розграблено, була дата команда максимально поламати. Угу. Тобто у нас є кімната, де були зроблені ремонти. Як ремонт зроблено все по останнім тенденціям, вся інфраструктура була схована в стінах під ремонтом. Якщо вони не могли добратися, то це просто ламалося, вибивалося, підпалювалося, аби не залишити. Такий же був один із випадків на нашому судовому заводі. Ту техніку, яку не могли забрати, не могли вивезти, бо це була великогабаритна техніка, і просто скидували воду, просто топили. Тобто коли я переб'ю, там люди бачили, що завозиться там фури медикаментів, а потім їх там, наприклад, не видавали, це не тому, що там їх щось кудись там продавали, просто їх не можна було видавати, бо немає, бо це по українським, їх немає в українському там переліку, так, ліків і застосування. По переліку, да, лікарських засобів. Як можна дати те, чого немає, щоб тільки гірше не було? Це про це навіть мало хто говорить і не знає, що дійсно допомоги багато, але якщо це з різних країн і їх немає в переліку українських ліків, то куди? А тим паче в період окупації велика кількість аптечних закладів були закриті, пограбовані. Ті, які там починали там відкриватися, вони відкривалися буквально на стихійному ринку, і продажа була здійснена з автомобіля, просто серед неба, перед сонцем, на сонці. І коли завезли міжнародні донори, міжнародні організації, волонтерські організації велику кількість медпрепаратів, то у людей було таке, наче спрага. Великі вибори, якщо була окупація, то якщо це цитрамон, це був цитрамон, і все, більше ніякого вибору не було. Якщо, ну і на базарі стояли ці столи, продавали ці прямо. Так, ну, так, так. Якщо препарат від серця, то все, один препарат від серця, все, більше в них не було. Не так, як про Україні, що є така там грамовка, дозировка, там комусь більше потрібно, комусь менше. В когось є алергія, наприклад, такий препарат. Когось немає. Люди вже за все життя вже знають, які, що це підходить краще, це підходить гірше. При окупації один препарат, він від голови, він від серця, він від всього. Тому коли завезли, було таке негативне трошки ставлення. Люди бачили, що завозять. Люди бачили великі ці фури, з які заїжджали. Але самим працівникам, самим фармацевтам, по-перше, фармацевтів на той час
не вистачало. Друге, що на кожен препарат, який ти перший раз тримаєш в житті, тобі потрібен деякий час, щоб зрозуміти, що це, наприклад, парацетамол, що в нього діє, чи речовина така-то. Це треба відписати. Ну так. Якщо ми роздаємо препарати на лікарні, то повинно вже бути написано, бо це буде зроблена робота на рівні лікарні, далі, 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 кожен лікар. Це буде ще більше і більше. Це довгий процес. Так. Ми так постійно знову говоримо про минуле. Давай знову повернемось про майбутнє. Так, допомоги багато було. Я знаю, вже навезли, змогли відновити якісь речі. А що ще потрібно і можливо, чи є ця от така комунікація, вже можливо, якісь організації, там, які ви постійно співпрацюєте? Чи це так стихійно відбувається? Хто що може, той і привозить. Відбувається стихійно, тобто ще немає такої комунікації між різними сферами, там, соціальними, там, медичними сферами самою громадською, тому що одні волонтери приїжджають і заїжджають одразу до медичного закладу і запитують, а що вам треба. Інші приїжджають вже до голови громади, спрашують у нього, що вам треба. Ну, він як спеціаліст каже, ну, нам, мабуть, від серця щось привезіть. От. А потім, коли привозять, заказала і медична структура той препарат, який підходить саме для лікування. І заказав голова громади. Такий же препарат. Ті зробили добре, і громадські організації зробили добре, але ми маємо надзалишок цих препаратів, які частину треба ще ліквідувати. Тобто це також є процедура. І якщо є надналежок, це знову проблема зберігання цих препаратів і проблема їхнього використання. Тому що, якщо ми знаємо, зараз деякі села, там 7 чоловік, там 30 чоловік привезли цілу вантажівку цих препаратів, вони просто пропадуть. Тому потрібна ця ось логістика між різними громадами, між медичною сферою, налагодити з громадами, щоб ми розуміли, якщо є залишок від діабету в цій громаді, є недостача, ну це ж медикаменти, які куплені не за власні кошти, це медикаменти, які надійшли з міжнародних організацій, там, чи за кошти інших там, приватних якихось приватної допомоги. Тому передача цих, щоб люди розуміли максимально на картах зрозуміти, що в цій громаді є, в цій громаді немає. Їхати на вмання з одного там селища, яке постійно під обстрілом, приїхати в іншу громаду, їм скажуть, знаєте, в нас немає. Мені ще здається, що тут проблема в тому, що часто люди можуть не довіряти, наприклад, там більш обласному там або департаменту, або там адміністрації, і вони вважають, що можливо, якщо завести там адміністрації, так обласні, ну, наприклад, то до лікарень може не дійти там, або в якусь громаду може не дійти. І, ну, мені здається, бо ми так само займаємося волонтерством і з ким от спілкувалися, вони кажуть, там низький рівень довіри, наприклад. І тому вони їдуть напряму там, в лікарню там, або там по знайомих. Так, хто там твоя мама? Ага, вона працює в лікарні, що вам там потрібно? Ну, оце потрібно, окей, там все привезли адресно. Тобто, от, треба, от якщо люди хочуть допомогти, ну зараз немає такої, так, щоб відкрили таблицю, ага, подивилися, оце потрібно сюди-туди, там і відвезли. Як рекомендація до цієї ситуації, у нас є якась волонтерська там допомога, у нас є кінцевий утримувач, і повинна ще бути якась структура, яка буде займатися логістикою цього всього. Чому це важливо? Я не буду вже там, наприклад, про медичну там сферу там для прикладу. Наприклад, ті ж самі генератори.
які завезли в перші місяці дуже великою кількістю. І саме тому, що не було переводу, як працювати з генератором, що потрібно перед першим пуском на холостому режимі прогнати. На холостому режимі прогнати, що треба, генератор приходить без масла, тому треба все правильне масло. Правильне масло, знати, яка його марка і все. Інше, була дуже велика кількість генераторів, які не працювали там і буквально 2-3 днів, вони просто перегрілися, загоріли і все. Ну, бо їх там взагалі по правилах деякі треба проганяти, скільки там декілька, ну, якийсь період годинів там воно має відпрацювати. Тобто, тільки це повинні займатися відділи спеціалісти, так, які, наприклад, цей відділ займається там енергетикою, як правильно там підключити генератор, там, чи як правильно там ті ж самі методички, що розкидані після прильоту по всьому селищі провода, там, що чіпати, що не чіпати, куди телефонувати, якщо така от ситуація там вийшла. Так само і по медичній сфері, тобто люди, які будуть займатися отриманням цих препаратів, переводом, хоча б там близьким. Тому що перевод, який буде ідеальний, там задіювати перекладачів, це не вийде. Ну, хоча б близький перевод. Є люди, які будуть збирати реальну потребу цього всього, щоб воно не пропадало. То має бути такий комунікаційний відділ, який, ну, я так. Проблема в тому, що комунікація дуже слабка. Комунікація, як між, навіть всередині ти проговорив, всередині ланки, там медицини, так, на рівні громада, чи навіть лікарня, громада, там вже область, да, і там департаменти, таке інше, так, і з зовнішніми потенційними партнерами, волонтерами чи організаціями міжнародними, ладно, ще українськими, якщо це взагалі міжнародні, то ще складніше. То треба посилювати, покращувати комунікацію, або можна сказати, що треба її створювати з нуля практично. Так, так. І ця організація повинна відслідковувати, тому що є організації, які швидко реагують на поставлені там виклики, там, якщо ми там кажемо, нам потрібен такий та препарат, і вони готові там забезпечити його доставку там 5-7 днів. А є організації, які збирають свої заявки по півроку, і коли вони вже привозять, вже не потрібно. А інша справа також, яку не озвучують, є безоплатна передача тих же самих любих виробів. От. А є передача на баланси любих структур з оціночною вартістю. Тобто була собі невеличка аптека, а по документації, по всій бухгалтерії виходить, що їй треба списати, скільки вона заробляє там за рік своєї роботи. От, тому це теж бухгалтерські процедури дуже є. І часто ті документи, які надходять від міжнародних волонтерських організацій, вони не працюють з українським законодавством. Тобто може машина простояти з високовартісним обладнанням місяць, два, три, може зіпсуватися, але просто сама бухгалтерія без цієї організації, яка б займалася юридичним оформленням, бухгалтерським оформленням, як це все правильно ставити на баланс, як це правильно списувати, тому що ми можемо списувати по законодавству України, навіть незважаючи на те, що там де воєнний стан, воєнне положення, все рівно є якась методика, як повинна там ті ж препарати медичні списуватися, чи якесь обладнання. Тобто має бути на аутсорці або не на аутсорці, можливо, це має бути КП чи при департаменті, тобто точно має бути якась така структура, яка буде супроводжувати, відслідковувати, моніторити, комунікувати. Ну, це взагалі, я вважаю, супер. Вона має бути державною, комунальною, як ти вважаєш, приватною. Що це має бути? Вона повинна бути державно-приватною, тому що якщо вона буде тільки приватною, люди, які будуть займатися
цими справами, по-перше, можливо, відповідальність зовсім інша. Угу. Якщо людина волонтерка прийшла, каже, я буду переводити вам медично. Ну, там, сьогодні переводи, завтра захворів, післязавтра вже сказав, та все, мене вже там інше. Так, так. От, і в якому штаті повинен ще бути фахівець. Хоч один, але фахівець, який там... Цієї справи там, так, ну, так. Точно має бути фаховий юрист, точно фаховий бухгалтер, точно фаховий комунікатор. Да, який буде нести відповідальність. Менеджер точно всього так. Цього має керувати. Дуже правильно слушне зауваження, і це не тільки в сфері медицини, це взагалі, мабуть, в усіх сферах. Це в всіх сферах. Ми, яку не візьмемо сферу, то це буде... Всі сфери зараз потребують цього, і всі сфери під час окупації постраждали від цього. Яку б ми не взяли, сфера нафтопаливна якась потребує, тому що все ми або розграбили, або поспалювали, коли їхали, або просто покидали, і це все вилилося в річку, а хто буде цим займатися? Тобто любу сферу, яку ми можемо взяти, соціальну сферу, ті ж самі підручники, які привозять в заклади освіти других трьох класів на британській мові. Ну, а чи є доцільність цього? А час був на достачу, на логістику цих книжок з Великої Британії вже втрачений. А якщо казати про, от коротко давай ще поговоримо, про, ну я розумію, так, це має бути державно-приватне, яким чином зараз держава багато, ну отак, якщо порівняти, я знаю, волонтерів дуже багато, міжнародних організацій допомагає, за кошти державні, я не знаю, місцеве навряд чи є кошти, може і є, йде також підтримка, відновлення медицини. Так, кошти виділяються, звичайно, ставка йде на більше допомогу з держави. На прикладі, наприклад, Херсонської області, Запорізької області, там же той же самий Харківській області, де дуже багато людей виїхало. У нас це медицина, вона з декількох ланок організовується, це первинна допомога, вторинна допомога, третина, ну є четвертого рівня допомога, це вже інститут, інститут раку, там онкологія. От, а якщо первинна допомога, то це сімейні лікарі, педіатри, терапевти. Вони отримують, і заклад отримує кошти від кількості пацієнтів. Угу. Якщо більше половини пацієнтів виїхали з області, то заклад і не доотримує ці кошти. Тому і місцева влада... Якісь дотації є, чи що? Місцева влада повинна робити програми підтримки. Якоїсь компенсації, підтримки. Підтримки, ну, так. Компенсація може бути різною, і та ж сама підтримка може бути різною, обов'язково це там кошти, які там отримує на карточку той же самий лікар. Це може бути компенсація там комунальних якихось послуг, списання там якихось ті ж самих боргів за комунальні послуги, адже в період окупації, ну, це майже... Люди ж виїхали не тому, що там десь краще, ну, в тому плані, що, ну, раніше як, можна було обрати лікаря, у кого лікуватися, так, підписувати декларацію, відповідно, і лікар той краще мав би, по ідеї, там, надавати ці послуги і більше заробітна плата, так? Більша заробітна плата, він був заінтересований, щоб саме до нього приходили ці, зараз ці пацієнти. Люди виїжджають, тому що тут небезпечно, в Херсоні, в Херсонській області, і це вже не ця об'єктивна причина, так, що це не означає, що якщо лікар тут, він не виїхав, а тут залишається, то він поганий лікар, наприклад. Просто люди виїхали, відповідно, він втрачає цю і заробітну плату, і лікарня втрачає щось. От, таких немає зараз якихось компенсацій чи підтримки, от як ти кажеш, списання боргів там за опалення, світло. Немає, так? Такого. Так.
Тобто це мала б бути така програма, яка б підтримувала, це дуже важливо, бо вони ж борги накопичуються, ну, фактично. Так само, як і з ОСББ, ці борги накопичуються. Люди повиїжджали, хто може платити, плати, хто не може. Там зараз в кожному ОСББ, як і не подивишся, там такі суми заборгованості тільки за квартплату. Причому по ОСББ ж там декілька причин об'єктивних. Одні платили при окупації, зараз кажуть, а як так, ми тоді платили, все в мене платіжки, але юридично ніяк. Якої цінності ця платіжка не несе. І так же саме зараз, які там хочуть заплатити, у них вже сума така велика, що вона просто неподйомна взагалі. Неподйомна взагалі, так. І якщо тим спишуть борги, то що з тими, хто вже платив. Тут більше питань, ніж відповідей, але вони поки відкриті, хоча суспільство їх вже ставить. Давай подумаємо з тобою, що можна було б реалізувати і щоб не вимагало от багато ресурсів. Так, якщо ми говоримо про відновлення, я пам'ятаю, як тільки Херсон був звільнений, пам'ятаю мапу аптек, і от основні аптеки з'явились в Херсоні, і біля, так, навколо Херсона, можна сказати, так. Але вже пройшло деякий час, і от я їжу по громадах, я теж бачу, що в принципі не всюди є аптеки. У нас по деокупованій частині Херсонської області, потім лівий берег звільнять, і теж потрібно, там ж аптеки просто так не відкриються. Що можна з цим зробити? Бо доступ до ліків все одно потрібний. І та гуманітарка, яка надходить, там завозиться організаціями, це ж теж якийсь обмежений перелік ліків, мабуть, є, так? Щось можна з цим, наприклад, зробити? Так, у нас є ще така одна із невеличких проблем, яка має вже таке десь рішення на рівні Міністерства охорони здоров'я. Воно зараз іде в плані розрахунку, прорахунку, як повинно це все проводитись. Іде співрозмова з власниками аптечного бізнесу. Яка допомога можлива ще від спонсорів, від міжнародних організацій, якщо ми візьмемо до уваги автомобілі, наприклад, то ми розуміємо, що автомобілі потрібні. Це як і медицині, це карета швидкої допомоги, це і карета швидкої допомоги на фронті, це і та ж сама машина, яка буде виконувати якісь бойові завдання. Але також автівки менш мобільні, менш які потребують там обладнання, все інше, також потрібно і для аптечних мереж, і для самих громад. Чому це так важливо? Тому що не вся аптечна мережа повністю відновилася від початку деокупації. Це перше. Інше, ті аптечні мережі, які були, частина з них при громадах розбита вже повністю, вона не функціонує. Третє, для того, щоб пацієнт отримав ліки, які безпосередньо важливі для підтримування його життя, він не завжди може поїхати в інший населений пункт, тому що у нас є фактор, це розмінування. Є фактор, знаю, автобуси находять, наприклад, деякі населені пункти в села або ходять раз там на тиждень. Ну тобто да. Є фактор те, що відсутнє живлення електричне, звичайне, а для зберігання медичних препаратів потрібно підтримувати тепловий режим. Тому потрібно формувати мобільні аптеки, які будуть, знову ж ми повертаємося до тої організації, яка б займалася організацією, логістикою чи прорахунком можливого маршруту, як маршрут пацієнта. Ми знаємо, що ця лікарня приймає таких пацієнтів, що якщо людина вагітна, то їй потрібна ця лікарня, які припрацюють, бо можна поїхати до лікарні. Вона зараз профільована в прифронтовий район, який займається чисто вагітними випадками. Це коли
міни десь чи підірвалися на якихось знарядах, які залишилися після деокупації. Тому потрібно ще в сферу автомобілів, які отримала Україна, направити на створення так званих мобільних аптечних пунктів, яка буде раз в неділю, або може навіть більше там декілька разів в неділю по своєму маршруту визначений час проїжджати в якомусь направленню. Тобто ми беремо там, буде Нововоротцовка чи буде Борислав визначений. Завдання для громади на місці, для тих же самих медичних працівників або соціальних працівників, визначити той перелік препаратів, який повинна привезти ця мобільна аптека, тому що можна там привезти дуже багато, а ті препарати, які потребують пенсіонери на місці. Це як кав'ярня на автомобільна кав'ярня, тільки аптека така автомобільна. Саме так, ми дуже звикли вже до мобільних кав'ярень, коли блекаут був, і не було світла, мобільні кав'ярні працювали, працював і стояв і Starlink біля цієї мобільної кав'ярні, і генератори, все працювало. Треба перенести цю методику ще на аптечну мережу, щоб також кава це дуже класно, але ті медичні препарати, які потребує він, коли це і щоденно потребує сам пацієнт, який є життєво важливим для підтримання життя себе як пацієнта, своїх близьких, тому що люди, які залишилися і продовжують залишатися, деякі мають чіткі свої переконання, чому вони не хочуть виїжджати. Це і люди пенсійного віку, літні люди, це ті люди, які прожили все своє життя, це ті люди, які не хочуть кидати своїх рідних, це ті, які знімаються соціальною роботою і допомагають їм маломобільним. Дуже багато груп, які в нас не виїжджають, не йдуть на евакуацію, тому що вони для себе вирішили, будь-що буде, я залишусь тут. Але ми не повинні лишати їх на призволяще. І таким от кроком, як мобільний аптечний пункт, максимально їм допомагати. Мені здається, дуже крута ідея, і вона взагалі не така складна в реалізації. Наостанок. Багато хто, ну, ми бачимо, як росіяни прицільно б'ють по інфраструктурі критичній, по лікарнях, в тому числі по школах, так. І люди, коли дивляться на це, ті, хто виїхав і думають повертатись, не повертатись, у них складається враження, що в принципі куди повертатись, ну там я не кажу зараз, через деякий час, що тут нічого не буде, що все зруйновано, що яка медицина, коли нічого вже немає, коли лікарні там постійно прилітають. Я думаю, ти можеш дати все ж таки якийсь більш-менш таким людям оптимістичний прогноз, чи ні, чи я помиляюсь. Якщо я помиляюсь, що він буде оптимістичним, нічого говорити не треба. Я шуткую. Ну, взагалі, от так наостанок питання все ж таки прогнозувати, ну, на майбутнє. Я ж думаю, все це, якщо є в електронному вигляді, ви все вже відновлювати, чи навіть відновили, чи зберегли інформацію, у вас є такі круті ідеї напрацювання. Що ти можеш сказати тим людям, які кажуть, що в принципі все це буде така вижена земля, нічого, ні лікарі, нічого не буде. Може, тебе, ти можеш їм щось просто сказати, своє бачення, наскільки швидко можна все це відновити, відродити і запустити? Все рівно, це колись закінчиться, це обов'язково на нашу користь. До початку вторгнення, до початку війни в Україні була дуже велика програма, велике будівництво, де крім розвитку місцевих амбулаторій в невеличких громадах, були також дуже великі проекти, вже були прораховані, виходили на торги відновленню, реконструкції великих лікарень, довести їх до найсучаснішого рівня. Якщо починати будувати, то найсучаснішого рівня. Це все прораховано,
Це все відложено до того часу, коли тільки буде дана відмашка, що більш-менш безпечно, як ви знаєте, зараз майже немає такого місця безпечного ніде в Україні. Якщо руйнується, то буде все заново відремонтовано. Якщо не буде заново відремонтовано, то буде заново з нуля все буде построєно. Адже також зараз є в розробці інтерактивна карта, ми зараз займаємося її розробкою, де в нас нанесені всі медичні пункти. Це не, ну, якщо я говорю про медицину, я володію тою інформацією в медичному напрямку, а є і соціальні направлення, ті ж самі садочки, ті ж самі школи, то піде непреривна робота по відновленню як маленьких громад, так і великих міст, такі як Херсон. Тому, я думаю, після закінчення буде не гірше, а буде набагато краще і набагато модернізованіше, набагато сучасніше. І це будуть і нові будиночки, і нові амбулаторії, як в селах, в селищах, в громадах, так і дуже потужні лікарні з найсучаснішим обладнанням, з найсучаснішою технікою. І, звичайно ж, якщо буде обов'язково зроблено для лікарів програми навчання за кордоном, тому що якщо ми отримуємо це обладнання, якщо наші військові їздять, щоб навчитися літати на F-16, то коли ми отримуємо F-16, в нас повинен бути спеціаліст. Тому коли ми балакаємо про відновлення або будівництво лікарні найсучаснішого рівня, то ці всі спеціалісти повинні пройти навчання. Тобто ці області, такі як Херсон, Запоріжжя, там Харківська частина, вони всі як Фенікс будуть потім відбудовані, будуть набагато краще. Тому я думаю, людям не треба засмучуватися, все буде, треба трішки підождати, все буде за нами. Ну, на такій позитивній ноті, я думаю, що ми будемо завершувати. Дякування за твою роботу і за приділений час. Знаю, що, як і в усіх структурах, просто кадровий голод, людей немає, одна людина виконує там 150 функцій. Тому ці безцінні годину, оскільки ми спілкуємося, я думаю, ти людям показав не тільки про те, на що слід звернути увагу, але і промалював позитивні перспективи відновлення, як мінімум, Херсона, Херсонської області. Ну, вам дякую за те, що ви були з нами. Зустрінемось з вами з наступних наших зустрічей.